Для мене міський голова Львова – це повинна бути людина, яка має чітку національну духовну позицію. Як на мене, то це якраз зараз найбільш болюча точка міста Львова. Потрібно руки великого господарника, який розв'яже транспортну систему, який нарешті, ну скажімо, поставить на місце оці проблеми комунального типу, а особливо забудову, бо ніхто не розуміє, як розвивається місто, яка його архітектура, адже архітектура – це є ціла ідеологія. Вона виражає епоху. Я вірив в доброго управлінця з досвідом, тому ідеальний мер чи близький до нього має бути передусім менеджером із доброю командою. І для того, щоб він цю команду міг згуртувати, йому потрібен інтелект. Львів – це місто інтелектуалів, це місто освічених, креативних людей. І тому, знаєте, ті сценарії, які працюють в державі, на жаль, коли наші лідери часом, вибачте, дуже далекі від інтелектуалізму, і ми вибираємо людей, вибачте, будь ласка, із дуже низьким інтелектуальним цензом, тому що їх вибирають широкі маси, і за рахунок популізму вони отримують ефект. Це не наш сценарій. Я дуже сподіваюся, що львів'яни виберуть розумну людину. Але мало бути розумним, треба мати великий досвід. От, тобто я хотів би, щоб це був інтелектуал із хорошим управлінським досвідом. Я бачу місто як потужний науково-культурний центр. Адже ми для цього маємо всі можливості. І місія мера, власне, показати наші досягнення в розвитку української культури, в розвитку науки, підтримати ці досягнення. І, власне, видається, що це та політика, якої нам дещо бракує. Мені фактично йдеться про те, щоб мені було не соромно за його поведінку у публічних ситуаціях. Іншими словами, я не хочу такого собі Януковича на місії мера міста. Я хочу публічної, гідної публічної особи, яка буде володіти мовами, яка буде, але найголовніше, яка буде розумітися на гідності, буде викликати довіру.